Магазин «Добрий господар» зустрічає весну щедро. Причому цією щедрістю можуть скористатися відвідувачі, що всерйоз розмірковують над покупкою технічних засобів, які знадобляться саме у розпал весняного сезону. Консультанти охоче допоможуть вам визначитися з моделлю будь-якого садового пристрою, який безсумнівно ще на один крок наблизить вас до саду мрії. Зовсім скоро ми вийдемо у наші сади, аби здійснити ранню весняну обробку дерев та кущів від шкідників та хвороб. Скажіть, будь ласка, чи є у вас пристрій, який цю процедуру проведе ефективно? Якщо немає, хочемо звернути вашу увагу на весняну пропозицію компанії «Штіль», яка пропонує придбати або бензиновий, або ручний оприскувач зі знижкою 10%. Здавалося б, чим ще можна оснастити, наприклад, ручний оприскувач? Ранцем для зручності, а ще важелем насосу, який за лічені хвилини легко переставити зліва направо. Такий доп забезпечить оптимальне робоче положення під час обробки саду як для правшів, так і лівшів. Покупці бензинового агрегату не лише заощадять 10%, а й отримають подарунок. Відмити терасу, фасад будинку чи машину, привести у порядок садові меблі допоможуть компактні мині-мийки. Торгова експозиція магазину «Добрий господар» демонструє весь асортимент, що виходить з конвеєру виробника номер 1 у світі. Вибір моделі залежатиме від ваших задач. Фактично всі мені-мийки високого тиску «Штіль», починаючи з хобі-класу, завершуючи професійними моделями, укомплектовані роторною та плоскостроменевою насадками, фільтром очищення води, а також піноутворювачем. Не буде зайвою у приватному господарстві і мотопила. Відмінна ергономіка будь-якої моделі забезпечить комфортну роботу. На акційних умовах можна придбати пилу різного класу потужності. Причому, чим потужніша бензопила, то й знижка вища. Весняна акційна пропозиція розповсюджується також на подрібнювачі, культиватори і аератори «Вікінг». Хочу звернути вашу увагу на новинку 2018 року. Тільки у магазині «Добрий господар» у Кам'янському – аератор LE-240. Від своїх попередників ця модель відрізняється додатковою функцією. Тепер можна здійснювати не лише аерацію, а також і вичисування газону за допомогою ось такої насадки. Лише у офіційного дилера ви можете отримати кваліфіковану консультацію та компетентне обслуговування. Якщо ж після багаторічної роботи все ж таки знадобиться будь-яка запчастина, то про це також потурбувався магазин «Добрий господар».